ключ в дверях. В дверях ключ. Ключ? А, в натурі. Кор, та чого ти спиш? На роботу пора. Випуск хто буде знімати? Марта, стоїмо. Тікаємо, двері відкриті, давай. Давай, там двері відкриті, побігли. Стоп, які двері? Куди побігли? Нащо тобі пластир на лиці? Так я бачу, у тебе теж є пластир, давай я знімлю. Взагалі-то це інше. І взагалі, куди ми бігли? Які двері? Що ти несеш? Так мені приснилось, виходить. Чуєш, можеш мені допомогти? Я придумав нове завдання для учасників, хотів би перевірити, чи воно працює. Та, звісно, може допомогти. Розказуй, в чому треба. Їм потрібно вгадувати напої, щоб отримати бонусні хвилини. Давай зараз потестимо це завдання. Якщо вгадаєш, я тобі дам 500 гривень. Я не хочу 500 гривень, я хочу теж бонусні хвилини. Та нащо тобі ті бонусні хвилини? Давай я тобі дам краще 1000 гривень, якщо вгадаєш. Та не хочу я 1000 гривень, я ж кажу, я хочу бонусні хвилини. Ну окей, якщо вгадаєш, тоді отримуєш бонусні хвилини. Це 7-й епізод шоу Hard Start. Вітаю! Сьогодні учасники роблять графіку. Починаємо. Так, от твої 3 напої. Ти маєш вгадати, де який. Ти серйозно? Це 3 кави. Ну добре, повернись. Все, тепер вгадай. Ти серйозно? Так. Окей. Еспресо. Американо. Капучино. Класне завдання! Hot start. Hot start. Hot start. 1-1. Перевірка звуку. Раз, два, стоп. Зелений. Раз, два, три, зелений. Раз, два, три, зелений. 5, 7, 8. У нас новий день і новий стиль. Сьогодні ми вивчали, що таке графіка. Учасників чекає наступне завдання. Їм потрібно намалювати один великий спільний ескіз. Вони будуть малювати його по черзі. 2 підходи по 5 хвилин. А ще додаткових 2 підходи вони можуть виграти, вгадуючи напої. Один вгаданий напій – 1 хвилина. Я можу питатися? Ні. А як я маю вгадати? Пробуй вгадати. А як я можу вгадати, якщо це чорний пакет? Ти так не вгадаєш, я так просто може багато. Ой, какашка. Нема. Блін, сум. Що ти думаєш? Тварина, да? Тварина. Ну я знаю, що в Хардарті є змія і є ящерка. Ну да. Я боюся павуків. Добре. Маленькі чи такі великі? Маленьких, до речі, більше. Щось живе? Ти боїшся змії, там ще щось? Змій обожнюю. Скорпіонів не сильно люблю, але вони миленькі. Алергію маєш на щось? Mm. Не маєш? Ні. А алкоголь? Ні. Добре. Там не буде алкоголю. Шкода. Блін, я не п'ю ніколи всяку фігню солодку. А мені не можна алкоголь. Фу. Поляна квасова. Фу, блядь, якась хірова мінералка. Поляна квасова. Півбала. Боржомі? Сука, страшно піздець. Боржомі або поляна квасова. Це якась, не знаю, якась нафтуся чи що. Поляна квасова чи щось таке. Томатний сік. Томатний сік. Томатний сік. Це томатний сік? Томатний сік. Молоко. Це молоко безлактозне, скоріш за все. Молоко виробника вгадувати не треба. Це молоко? Молоко.
Це нон-стоп або якийсь інакший енергетик. Так, якщо не алкогольне, то не рево. А якийсь бульдог. Red Bull. Red Bull, енергетик якийсь. А оце точно енергетик. Який? Блек рожевий. Чекай, що це? Я забув, щось виноградна фанта, щось таке. Ні. Безалкогольне пиво, квас. 5 балів. Схоже на пиво. Пиво. Це схоже на квас, але. Так, це пиво або квас якесь таке, типу, щось дивне бродяще. Якесь пиво. Втопилось. Спрайт. Або якийсь тархун. Чекай, лимонад якийсь. Або ситро. Ні? Ну все, 6 балів. Слей. Це фанта? Не фанта зараз. Ні, севенап. Якийсь енергетик. Щось знайоме. Щось смачне. Блін, класно. Я не знаю, що це таке. Що це таке? Чого ти смієшся? Ну все, не вгадала, виходить. Спрайт? Ні. А можеш ставати просто. Подивися, що. Ага. Фу. Борджомі. Ніколи такої херні не пила. Ну от, все. 4,5 бали має. 3,5 бали. Угу. Так, ти вгадав 4 напої. Так. Не вгадав, ти получаєш 4 бали. Лимонад Моршинська. Red Bull і Моршинська лимонад. Ага, плюс. Ну все, 4 бали ти маєш. Плюс. Можу рухатись? Ні? Ну все, 6 балів. Слей. Все? Так, можна глянути. Догори просто? Догори просто? А, бля. Бля, я подумала, що ти вазелін мені дав пити. Ні, Валерій. Другий раунд. А вже більше? Ні. Та, на один більше. Знову щось пити. Окей. Полунично-банановий сік? Сік? Ні. Блядь, за що це? Маслянка польська? Ну, типу, щось. Йогурт, знаєш. На смак просто як маслянка. Я її більше люблю. Що, все? Ну, хоч трубочки поміняти. Тато, дивись, скільки трубочок. Трубочок стільки порвали. Давайте з них в наступному конкурсі будувати хату. А нижче не можна запхати, блін, до неї якось так вже попробую дотягнутися. Давай, так, то легше таке придумав. Не, що ти таке придумав, Турне? Десь там заштопарить по тих трубах. Ну, щось не йде? Олег, система не працює. Тяни, давай, жорстко тяни. Блядь, страшно, що там таке налили густе? Пішла? Майже не пішло. Але це йогурт. Який? Смак чи фірму тобі треба сказати? Так, смак. Полуниця або Все, є, маєш. супер. Якийсь схоже на йогурт. Це йогурт Який? фруктовий. Ну, який фрукт? Яблуко. Ні. Півбала. Полуниця. Блін, 0,75. Пані, йогурт. Персиковий. Клубнічний. Пепсі якась дивна з смаком. Це Кока-Кола? Пепсі? Кола, а яка? Кола? Зеро? Ні. Не зеро. Просто кола.
Півбала. Кола. Я не знаю, що це. Щось дивне. Та Ну, на що схоже, що хоча б бали. хіра його знає. Пепса. Кока-кола, значить. Але це вже... Ні, стоп, це щось не то. Я не знаю. Якийсь дуже розведений квас, або якесь дічого пиво. Я не знаю. Що? Не вгадав? Ну ладно. Ні, ти вгадав. Ну, Вгадав. клас. Квас? Але який клас? А, тут треба казати? Ну, фірму не треба, але ну знаєш, який там клас. Чорний. Я знаю, чорний і світлий. Це. Той на смак як чорний. Так. Ні, білий? Півбала. Клас. Який? Білий. Так. Та ёб твою. Типу сідра? Що? Сидив? Щось типу того. Ну, аля гараж, ні? Та пиво безалкогольне. Клас. Клас. А який? Тарас. Ну так, але типу є там який клас. Та я не шарю, які вони взагалі бувають. Ну там чорний, білий. Чорний. Білий. Ну, вже пізно. Коричневий. Все, півбала. Я Це просто коричневий. 65 ти сказала, що це Тарас. Краска, що це таке? Якась вода з олією. Що робить просто олія? Та не все. Файно так потягнув. Фу. Що це за бредота? Фу, мерзость, це олія. Так, бал. Фу, боже, я ж так багато набрала. Яке це було? Треба було виплюнути. Це? Та давай ще раз, а то посередині. Я оце пила чи ні? Ні, це не це, це не це. Фу, який жах. Забий. Можна я це виплюну, будь ласка? Уф. Бляха, чим ви мене поїли? Не покажу. Давай вгадуй, але вертайся туди. Я не можу це вгадати, я не знаю, що це, я ніколи такого не пробувала, я навіть не буду намагатися. Оце воно було, щоб ще раз його не Так, спробувати, так. так? То що таке було? Як ти думаєш? Олія, вода з олією касторовою, чи що це? Так? Це Так? 1 бал. Фу, Що? якась... Полив? Хоч виплюнути? Люсь. Олія! Якась... Ой, там забирай. Фу, Добре, ти вгадала. Ти сказала, що це є що? олія. Правильно. Фу, блядь! Я зараз реально не риха форму. Це точно можна пити? Можна. Це, блядь. Що це за нахуй за вазелін? Я не знаю, що це. Ні, це не вазелін. Це мерзость. Реально мерзость. Я не знаю, що це. Я сумніваюся, що воно придатне для вживання. Це яка трубочка була, хоч щоб я не... Оце всі то питають. Ні, я не знаю, що це за гидота. Ти не вгадала. Це олія. Щось дуже дивне.
Ну, схоже, щось до роду квасових, але щось не то. Ну, не знаю. Добре, не вгадала. Мінус. Щось кавове. Півбала. Бляха, щось несмачне. Коло без цукру якась. Це щось кавове, як якась газованка кавова. Щось кавове? Якась холодна кава? Кефір. Кефір. Кефір? Сметана чи що це? Кефір. Кефір? Слава Богу, щось файне. Red Bull теж запам'ятав. Ну, енергетик якийсь, так? Енергетик. Оці от з собакою на упаковці, я не знаю, як вона називається, підбуль. Знов якийсь енергоз, чи що це таке? Окей. Скажу від балди, може, монстр якийсь. Він втопився. Знову якийсь енергетик не заходить. Монстр. Знову енергетик. Окей. Оцей такий зелений. То що? Все, давайте. О, да, давай. Доїхали. Можна подивитись, поки ніхто не бачить. Та я не шарю, який там енергетик. Я взагалі не по енергетиках. Ну добре, тоді півбала получиш. Отож, Бьорн, ясно. у нас півбала, тому 5,25. Бала, півбала, бал, 2,5 бала. У мене менше за всіх знов, так? Отже, скільки бонусних хвилин отримують наші учасники? Ілона отримує за перший раунд 4,5 хвилини, а за другий раунд 5 хвилин 15 секунд. Вікторія отримує за перший 3,5 хвилини, за другий 2,5. Вадим отримує 4 хвилини, за другий 5. Іра отримує за перший етап найвищий бал 6, за другий 5. Яна отримує за перший 4, за другий 3,5 хвилини. Отож, приступаємо до другого етапу нашого завдання. Hot start. Hot start. Hot start. Як виглядає наступне завдання? Учасники заходять по черзі один за одним і малюють всі один ескіз в стилі графіка. Першою обрали Ілону. Вона починає, а далі всі решта мають доповнювати її ідею. Я пояснив їй правила виконання ескізу, і вона розпочала накидувати свою задумку. Як бачите, в Ілони виходить якась башня. Далі її задумку продовжує Яна. Яна вирішила зробити черепок під башнею. Іра почала малювати якусь дивну стіну, яка порушує правила перспективи. Вікторія придумала намалювати дракона, який попідпалював вікна в вежі Ілони. У Вадима залишилось найменше місця, він вирішив зробити квіти по боках від черепа. Ілона, довго не думаючи, вже почала лайнером працювати на чисто. Яна також почала промальовувати вже все лайнером. Я порекомендував Ірі стерти стіну, бо вона просто банально портила весь ескіз. І вона намалювала нову ідею. Вікторія, розуміючи, що в неї небагато часу, починає промальовувати лайнером.
Вадим також почав промальовувати вже квіти на чисто. В Ілони третій підхід. Вона промальовує максимально загальний контур і пробує промалювати детальки. Яна також почала промальовувати детальки і розставляти тіні. Іра розчарувалася, так як побачила, скільки вже зробили інші учасники. Я їй сказав не розчаровуватись і пробувати наздогнати інших. Ну і вона почала промальовувати на швидкоруч свої шарики-черепочки. Вікторія, незважаючи на те, що в неї найменша кількість часу, показує непоганий результат. Вадим також мав стрес, тому що під час зйомок він ще паралельно працював у вільний час. Вікторія використовує свої крайні хвилини і промальовує кінцеві детальки. В Ілони залишається також крайній підхід, і вона вирішує, що їй потрібно промалювати, і старається промалювати якомога більший кусок. Накладає тіні, штриховку. Яна також починає прикладати тіні, промальовувати і закрашувати грибочки. Іра також замальовує шарики в чорний колір. Все просто. Вадим також наводить останні штрихи і зараз будемо оцінювати роботу. Hot start. Hot start. Hot start. Отже, давайте пройдемося по нашому ескізу, який получився в учасників. Розставимо бали і зразу скажу плюси і мінуси кожного з об'єктів. Найвищий бал отримує дракон, він самий прикольний, він гарно вписаний в композицію. При тому, що Ілона почала з цієї башні, Вікторія гарно це обіграла, вписала його в композицію. З плюсів він, в принципі, непростенький є. Єдине, ця лапа, якось би хотілося б обіграти її ще одним когтем. А так, в принципі, все класно. Ну, з того, що ми маємо, це найвищий бал, 5 балів. Молодець, Вікторія, клас. Так, наступне будемо оцінювати ці квіти. Вони отримують 4 бали. Це робота Вадима, так як в нього залишалося небагато місця, бо він був останнім. Ці об'єкти вже були готові. Він якось гарно обіграв, плюс ці квіти досить акуратні. Вони невеликі, простенькі, але простіші за дракона, тому 4 бали. Наступне поставимо 3 за башню. Так як Ілона починала, можна було щось прикольніше придумати, від того би вже відштовхувалась композиція. Досить простенький об'єкт. Ну, він зроблений непогано, але він простіший за дракона. В принципі, десь на рівні з квітами, як на мене, але так як Ілона починала, а Вадим вже обігрував композицію, Ілона отримує менший бал. Так, перейдемо до черепа. Череп має дивне оце місце. Я не розумію, на що тут всюди тінь. За череп Яни ставимо 2 бали. Потім надпис виглядає тут недоречно, як на мене. Плюс цей череп якось, оце вирішення Яни, якось дивно сформував оце всю композицію, з чого самі учасники потім ржали. А Іра ще додавала ці якісь сперматозоїди, навіть не знаю, шарики. Ну і, коротше, вийшла якась розпуста. Ну, композиція не вийшла, і ескіз вийшов більше смішний, ніж крутий. Ось. І 1 бал отримує Іра, так як вона малювала спочатку кусок стіни, а потім почала перемальовувати. Добре, що перемалювала, бо стіна була погана, але, в принципі, нічого не помінялося, це також дуже погано. Не можу це оцінити. Ці маски, ну, вони такі прям якісь дитячі вийшли. І шарики також. Тому найнижчий бал, 1 за таке вирішення композиції. Як тобі сьогоднішнє завдання? Перша і друга частина? Я не в захваті. Чому?
По-перше, ми напилися олією, Ти найбільше часу мала зі всіх. тому що я не вмію швидко малювати на час. Я не задоволена своєю роботою. Такий прикольний стиль, а так шкода, що така фігня. Клас, чітко, дуже сподобалось. Слей. Охуєнно. Що найбільше сподобалось? Ні, ну точно не соняшниковий лубрикант, блядь. Добре, а що сподобалось за сьогодні? Олії нахлюбатися. Не жалієш, що паркан перемалювала? Чи паркан був ліпший? Що дуже дохує? Сподобалось, що закладалось, як Вікторія п'є вазелін. То сподобалось. Ну, результат просто вражає. Не сподобалося. Реально, то нічого не сподобалося. Ти бачиш, що за хуйня Сподобався оцей момент, коли ми усвідомили, на що схожа оця вся композиція. Подобався процес, що це було весело, прикольно, домальовувати за кимось, ловити крінж від того, коли приходиш і дивишся, що ти нового. Але не сподобався результат, взагалі якась хуйня вийшла. Hot start. Hot start. Hot start. Отже, наступного дня ми зустрілися, щоб робити тату на штучній шкірі. Я, як завжди, допоміг учасникам перебити ескіз. Розказав їм, що в них на цей ескіз 4 години, але вони можуть працювати відразу хоч 5. Але це буде важко, так як вони будуть заважати один одному. А мені цікаво глянути, що вийде. На штучній шкірі можна дозволити такі експерименти. І учасники приступили до роботи. Вони вирішили, що по 2-по 3 їм буде комфортно. Для початку їм потрібно процарапати весь ескіз, щоб не стерти його. Спочатку вони пропрацювали бокові елементи, а потім Ілона вже доробила центральний об'єкт. І вже потім вони почали працювати по черзі. In the spotlight, the stage is set. Young artists dream and no room for regret. With needles ready and passion in their veins, they're here to battle, breaking all the chains. Heart start, where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights. Who will take home the prize tonight? In the spotlight, the stage is set. Young artists dream and no room for regret. With needles ready and passion in their veins, they're here to battle, breaking all the chains. Heart start, where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights. Who will take home the prize tonight? Heart start, where the ink flows free. Tattoos and dreams, it's a sight to see. Fighting for glory under neon lights. Who will take home the prize tonight? Who will take home the prize tonight? Так, сиди, я мушу камеру поміняти. Добрий день! Як тобі сьогоднішній день? Сьогодні круто. Наскільки вдалося відтворити ескіз? Краще вийшло за ескіз чи гірше? Ну, покраще. Покраще, ніж ескіз був. Ну, так. Я вважаю, що в нас вийшло краще татуха, ніж вчорашній ескіз. Мені здається, це непогано. Вчорашній ескіз мені не подобався зовсім. При тому я про всіх загально маю на увазі. Ну, вийшло, напевно, краще. Тут хоча б лінії більш-менш однакової товщини всіх. Загальний, ну трошки тут Яна щось перерила. А так то, ну, мої ті сперматозоїди трошки вийшли не такі, як планувалося. Я них трошки зменшила в розмірі, яку тобі кидала разів 3. От. А так, все нормально вийшло. Та краще, але все одно фігня. Дуже погано. Що не сподобалось? Я запорола надпис. Його не треба було робити без нього, бо воно виглядало набагато краще. Та важко було в перевернутому положенні, і декілька разів там в мене просто дуже сильно смикали шкіру, коли витирали, і в мене поз'їжджало все. Ну, це було складно. Все.
Не знаю, процес був складним, кожен щось рухав шкіру, натягував, коли витирав. Коротше, все було незручно, все було погано, і результат теж фіговий. І ти іншим заважаєш. Яна просто так от брала, так ну, тягнула і витирала, плюс машинкою фігачила в мою руку, і трошки ну, важко було дуже працювати. А з іншими ми якось старались там казати, коли хтось хоче витерти на чисто повністю. Це ж воно тягнеться, шкіра по столі. Машинку за вазеліном. Хто Яна? Я не знаю, вона Та була Яна? завазелінена. Вадим сів після такий, я навіть не можу виліз, менше на все вазелін. Все. Ну, типа, ще зі вчора просто продовження цей ескіз набивати. Фігня, просто не знаю, типу, оце працювати над одною штучною шкірою, це просто пекло. Не знаю, все в вазеліні, просто одною машинкою з'єднує все в вазеліні. Чий кусок, на твою думку, найсильніший? Мені подобається 2 шматка, ну, по різних параметрах оцінки. Мені подобається шмат Ілони, він дуже чистий і прикольно виглядає, і мій шмат. Решта ні. Мені дуже подобається Вікторії кусок, і дракончик досить непоганий. Мені не подобається, що я знову бачу перетравмування штучної шкіри в багатьох місцях, але сам малюнок мені подобається. І башенка вийшла гарно, мені подобається, як вийшли типу, ці переходи тінюшки в неї. Не знаю, Ілони або Вікторії, напевно. Ілони. Так, воно все, типу, акуратне, воно виглядає нормально. Типу, якщо забрати оце все навколо, то навіть би було нормально. Чий кусок, на твою думку, найсильніший? Не знаю. Важко оцінити. Я би сказала, що нічий. Найслабший? Ну, ось цей. Кульками. Кульки? А собі скільки ставиш балів? Собі з 5? Так. 2. А п'ятерку? Так. Ні в кого. Всіх 2. Ірі 1. Іра. Отже, давайте розставимо бали. Тату робилося в незручних умовах, тому тут багато недоліків, порівнюючи навіть з попередніми роботами учасників. Враховуючи ці всі нюанси, ми розставили такі бали. Ілона отримує найвищий бал, так як робота найчастіше виконана серед усіх. Дальші роботи вже слабші. У цій роботі у Вікторії помітний більший прогрес, ніж у Вадима, тому вона забирає 4 бали. У Вадима досить простенька робота, я чекав від нього більшого, тому йому 3 бали. Яна також прогресує, тіні стають частіші з кожною роботою, але поки на 2. Ну і ця буква R реально якась дуже дивна. І залишається Іра, ну тут заслужена 1, але тіні де-не-де непогано зробила. В наступній серії ви побачите, як учасники будуть робити акварель. Але красок я їм не дам, вони мають самі їх зробити. З простих речей чи продуктів, які зможуть знайти за 20 хвилин. Тож дякую за перегляд, став лайк і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступну серію. Побачимося в хардарті.